Всім привіт! Добрий вечір, вітаю! І з Різдвом за новим стилем. Ми зараз знаходимося з сином у передмісті Відня, в гостях у батька та його родини. От, доїхали сюди за 10 годин, трохи більше ніж 10 годин, 900 кілометрів. Це роблячи тести зарядок по дорозі, нових зарядок, яких ми раніше не використовували. От, і цими результатами дуже задоволені, бо доїхали ми більш ніж на годину швидше, ніж це б нас довезла Тесла, використовуючи тільки ті зарядки суперчарджерів, які вона знає і по яким вона планує маршрут. Мене звати Володимир, це Tesla Model 3 Long Range, яку я називаю Мрія. Запрошую вас до мого каналу про електромобільність. А зараз я хочу вам розказати: от зараз є відключення в Україні, що робити. Як планувати поїздку? Невідомо, які станції працюють, які станції не працюють. І знову хочу розказати про програму eBettor Route Planner, якою я увесь час користуюсь, і яка, сюрприз-сюрприз, знає про реальний статус багатьох українських зарядних станцій, яка є включена онлайн, яка є не онлайн, який роз'єм зайнятий, який не працює, бо зламаний. І вона це все знає в реальному часі. Звісно, варто перевіряти цей статус в мобільному застосунку, відповідно, Екофактор, Автоентерпрайз чи Інфініті Чардж, як воно там зараз називається зараз. От, або ясно, але є планування маршруту, бо Тесла не планує маршрутів в Україні з зарядками, але ви можете використати планування маршруту eBettor Route Planner. Для того, щоб воно планували маршрут відповідно до вашого стану заряду наживо, треба використовувати режим преміум. Тоді він враховує погоду, стан доріг, якісь там затори чи брак заторів і намагається вас вести оптимальним маршрутом. А також воно враховує доступність зарядок. Тому зменшується стрес поїздки електромобілем навіть в такі буранні часи, в часи війни. Тому запрошую вас швиденько, зараз покажу, як eBettor Route Planner планує, наприклад, трасу з передмістя Відня, Пуркесдорф до Дніпра. От, і покажу вам, які зарядки вздовж дороги він знає, бачить і який статус ми там можемо собі побачити. Дивіться, ми запускаємо eBettor Route Planner прямо в екрані Тесли. Це можна зробити. У мене Атом, Intel Atom, я думаю, в новіших Теслах з резеном так само добре воно буде працювати. Як воно працює в Тегрі? Не знаю, не скажу. Спробуйте. Оце залежить від версії програмного забезпечення Тесли, від того, який є браузер. Але якщо у вас Тесла оновлюється, якщо у вас є мобільний застосунок Тесла на телефоні, працює телефон як ключ, ви теж зможете підключити собі живий стан своєї Тесли, стан батарейки до програми eBettor Route Planner. Отож, дивіться, тут моє місце знаходження Пуркерсдорф, Австрія, до Дніпра. Дивимося, чи можна знайти, прокласти маршрут. Я сьогодні перевіряв цей маршрут у Гуглі. Гугл рахує, що краще їхати через Польщу, що це майже на годину менше, швидше буде. Є ще дорога, так звана нижня. Ось, дивіться, нам показує перегляд нашого маршруту. Ми їдемо. Перший суперчарджер, якщо ми заряджаємося до 100%, це модель 3 Long Range початку фейсліфта з батарейкою LG, з меншою батарейкою, і вже з деградацією, там щось біля 6%. При 100% заряду перша зарядка нам знадобиться в Olomouc, на суперчарджері Tesla. Це за 232 кілометри автострадами. От, і там треба буде зарядитися півгодинки від 33 до 99%, щоб з комфортом доїхати до суперчарджеру в Кракові. Це ми минаємо суперчарджер в Катовіцах. Там два суперчарджери в Катовіцах, а також безліч інших польських зарядок, між іншим Orlen, між іншим Greenway, які теж можна собі заінсталювати програми на всякий випадок. Потім ми перед кордоном здається, Радомі, заряджаємося ще на одному суперчарджері. Дайте збільшу. Жешув. Ми заряджаємося в Жешові останній раз в Польщі.
вже ж відзаряджаємося до 91%. От, і потім стоїмо кордон, і взагалі маємо проїхати 243 кілометри, і потім наступна наша зупинка. Їдемо через Краківець, не знаю, які там зараз черги. Оминаємо Львов, хоча у Львові є зарядки GoToU, тому там багато зарядок, можна зупинитися, перепочити і зупинятися і перепочивати там, де є зарядка, де ми зможемо зарядитися. Але програма враховує, що нам не потрібна буде зупинка після 5 годин на кордоні. Тому перша зарядка в Україні, ми доїдемо до Злочів, ми доїдемо з 22% заряду, доїдемо до Злочева. І там Auto Enterprise, дивимося, що там є на цьому Auto Enterprise, зараз дивимося. Маємо живий статус цієї зарядки, вона жива, вона онлайн. Type 2 не працює, Type 1 працює. Ще у нас є CHAdeMO і CCS, і вони позначені як працюючі. Оце статусом на зараз. Потім буде вимкнення енергії, ця зарядка може не працювати. Але ми маємо наживо ситуацію, яка у нас є. Потім ми їдемо далі до Вінниці чи до Умані. Тернопіль проїжджаємо, там теж є зарядки. По друзі, є зарядки, слухайте. Можна їхати, можна собі вибирати. От. Зараз воно пропонує їхати на екофактор. Статус цієї зарядки невідомий, вона може бути вимкнена. Це екофактор у Вінниці. Це той швидкий. Ну, тут треба подивитися в застосунку екофактор. Поки ми доїдемо до України, простоїмо кордон, ця зарядка може бути вже вимкнена. Якщо ця зарядка не буде працювати, то будемо шукати альтернативу. От, і вони є. Давайте подивимося, що тут ще є, яка тут є зарядка. Бачите, є Auto Enterprise чи Infinity Charge, вона ніби є онлайн, але вона ніби обмежений туди доступ. Не знаю, це я вже не розбираюсь, може ви хто знаєте, напишіть в коментарі, чому доступ до цієї зарядки Auto Enterprise обмежений. Але якщо ви доїдете до Вінниці, то якщо навіть буде повний блекаут, просто треба зупинитися на відпочинок на ніч і десь вранці потім заряджати машину. Якщо ми приїжджаємо з низьким зарядом, у нас не буде працювати Sentry Mode, і машина буде в режимі збереження енергії. Якщо десь знайдемо звичайну розетку, то супер. Потім Кропивницький, теж Auto Enterprise. І тут бачимо, ця станція в Кропивницькому зайнята, і тут немає CCS. Тобто, я не знаю, як Better Planner планує, пропонує мені тут заряджатися. У мене в моїх налаштуваннях немає навіть можливості вибрати CHAdeMO для Тесли. Але вона мене везе на цю зарядку. Це єдина зарядка, яка не зовсім зрозуміла. От, ми там маємо в Кропивницькому позаряджатися трохи. Тому шукаємо, чи тут є ще якісь інші варіанти. До Кропивницького ми б доїхали з 10%, але там зарядка якась дивна. Я коли дивився з Дніпра до Вінниці, виїжджаючи 100% з Дніпра, до Вінниці можна було доїхати, зупиняючись два рази по 15 хвилин на Type 2. Це, в принципі, будь-яка Type 2 зарядочка нам може порятувати, додати 5% там, 5% сям. Тому ось, наприклад, в Умані є зарядка на ВОГ, і вона доступна, вона жива. Я не знаю, що це за оператор, бо тут не пишеться. Біля кебаб-грілю. Тому в Умані підзарядитися, а в Кропивницькому тоді вже тільки Type 2, бо там зараз не видно жодної швидкої зарядки. От, тут ще якась є зарядка в Умані. В самому вже центрі, ні? Ця зайнята всі станції Auto Enterprise. Бачите, маємо онлайн-статус зарядок. І після того вже поїдемо в Кропивницьку, мабуть, на Type 2.
Це навігація Eberroot Planner в браузері Tesla працює з такою самою швидкістю, як вбудована рідна навігація Volkswagen ID3, ID4 в бортовому комп'ютері. Тут прості розетки, бачите, є, немає швидкої зарядки. Є 22 кВт Type 1. Тут Type 2 зайнято. Тут теж Type 1. Якщо у вас є перехідник Type 1 на Type 2, то, в принципі, можна їхати і підзаряджатися на таких зарядках. Tesla на Type 1 візьме моя європейська 7 кВт. Ну і все, потім доїдемо. Ще в Кривому Розі можна собі порятуватися якоюсь зарядкою. О, бачимо, є Enterprise якийсь на 50 кВт. Зараз хтось заряджається. І доїдемо ми до Дніпра. Тобто, Eberroot Planner, в принципі, сильно допомагає з плануванням маршруту. Єдине, що він часто оптимістично відноситься, розраховує на швидкість зарядки. Він ж врахує, що там буде швидша зарядка, ніж в реальності. Але, загалом, 1800 кілометрів, десь можна рахувати з зарядками. Я думаю, до 26 годин без врахування кордону. Ну от і все. Записав це коротеньке відео, щоб показати, що не треба просто складати собі план такий, знаєте, друкувати його там, чи питатися на форумі десь перед виїздом. Бо зарядок може бути більше, ніж про це хтось знає і десь хтось їздив і заряджався. Звісно, відгуки онлайн, вони дуже корисні. Наприклад, я теж користувався відгуками в PlugShare, в аплікації After Enterprise, дивився наживо статус зарядки в аплікації, в застосунку мобільному EcoFactor, дивився ясно. Тому це, звісно, теж варто робити, але загалом можна їздити Теслою, Україною, довгі подорожі, і є помічник, який допоможе зорієнтуватися, де ви зараз можете зарядитися. От, в цей момент, де зарядка працює, де вона є онлайн. Це Eberroot Planner. Опис, у мене є посилання на місяць преміум в Eberroot Planner. Можете собі спробувати. Якщо у вас працює застосунок мобільний Tesla як ключ, то Eberroot Planner у вас теж буде працювати в парі з Теслою. Ну, найкраще запускати собі в телефоні, тому що телефон буде показувати точніше навігацію. Тесла тільки полягає на GPS-даних, і GPS можуть бути заглушені. І тому ми будемо їхати по мапі Тесли через поле, а в телефоні ми все-таки зможемо їхати в реальній, якби по реальній дорозі, по якій ми їдемо. Ну, це, власне, і все. Усього найкращого усім. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Чим більше переглядів збирає мій фільм, тим більше монетизації. А всю монетизацію з цього каналу я переказую на ЗСУ. І трошечки своїх грошей докладаю заради нашої перемоги. Дуже дякую і до побачення.